У Міністерства енергетики новий керівник. Ольгу Буславець звільнили, призначили виконуючим обов'язків заступника Юрія Бойка. Що тепер зміниться в Міненерго? Ми розберемося з людиною, яка розбирається в питаннях енергетики, палива і вугільної промисловості, співголови фракції «Опозиційна платформа за життя» з Юрієм Бойком. Юрій Анатолійович, добрий вечір. Так? Добрий вечір. Ну що, виконуючим обов'язки міністра Юрій Бойко став. Ну, скажіть, вас багато привітало людей сьогодні? Ну, я хочу сразу сказати, що це не я. Хочу від душі пожелати моєму однофамільцю і тезці успішної роботи. І саме головне, повернути ціни на газ в 2013 рік, коли люди спокійно його покупали, спокійно покупали електроенергію, не бігали за субсидіями, не було цього іздівательства над ними, яке зараз є. Тому ми искренне за это боремся. Я надеюсь, мы это вернем, когда придем к власти, мы это реализуем. А скажите мне, будь ласка, реально повернути цену? Дивіться, заборгували за комунальні послуги 54 мільярди гривень. Так потому что высокие цены, люди не в состоянии платить. Якщо дозволите, я розшифрую глядачам, значить майже 40% цієї суми, 21 мільярд, складають рахунки за газ. В деяких регіонах вже анонсують підвищення тарифів на тепло та гарячу воду, наприклад, у Запоріжжі. На Луганщині збільшили тариф на електроенергію. Ну, давайте пояснювати, звідки такі борги, як виправити цю ситуацію, що буде, якщо ситуацію не вирішать. У нас одна з наших колишніх співведучих, яка зараз, на жаль, у нас не працює вже, у неї вдома взагалі сталося абсолютний треш. Тобто залишила вдома маленьких неповнолітніх дітей, вони мають своє подвір'я, хата не закрита. Заїхали хлопці і зайшли в хату і відрізали газ. А питання було не в тому, що вона не сплатила, а в тому, що була суперечлива ситуація, неправильно нарахували за транспортування газу. Вони це оскаржували. Двоє неповнолітніх дітей в хаті. Два хлопчики заходять, відрізають газ. Я взагалі кажу, щоб можна було написати, що забрали магнітофон імпортний, да? Дві куртки імпортні, фотоапарат теж два, ну і так далі. Це страшна, дика ситуація. Що з цим робити? Ситуація дійсно з комунальними тарифами дика. І ця дикость почалась в 2014 році, коли пішли на поводу МВФ, тодашнє правительство, і різко підняло ціни на всі енергоносителі, об'ясняє це тим, що будуть ринкові ціни. Какое отношение имеем мы к рынку Европы, никто не сказал, потому что у нас зарплаты не рыночные. Но тем не менее, начали поднимать цены на энергоносители и начали выдавать субсидии. Сначала понемногу, потом больше, но и все равно не хватает. Потому что цены подняли на газ в 10 раз, на электроэнергию в 6, а субсидии все это не покрывают. И люди реально не в состоянии платить. Вот я помню, я был министром и вице-премьером, последний, 2013 год, у нас газ стоил там 700 гривен, сейчас он стоит 7 тысяч для населения, в 10 раз поднялась цена. У нас субсидий по стране было примерно 2 миллиарда гривен, потому что ну, для тех уже, кто реально не мог платить даже эти деньги. А сейчас стоимость газа 8 тысяч гривен, а субсидий около 60 миллиардов и не хватает. То есть вообще, на самом деле, задали все вопрос, зачем они это делают? Зачем поднимать цену, потом в бюджете предусматривать субсидии, поставить всю страну в очередь, посадить их на субсидии? Кто вообще принимал эти решения? Принималась прошлая власть, правительство. Принималась уже этой властью, идут по тому же пути, по тому же издевательству над людьми. Поэтому надо прекратить. У нас есть украинский газ, украинская электроэнергия, которая имеет свою себестоимость, плюс инвестиционные накладные, там, прибыли. Но это все равно будет в 4-5 раз меньше, чем то, что сейчас. Юрий Анатольевич, у меня... И вот к этому надо идти, потому что реально просто непонятно, зачем издеваться над людьми, когда есть рыночный товар, он производится у нас в стране, он по балансу принадлежит всем людям, и надо просто это устранить.